Це будинок на вулиці Соломії Крушельницької, 1. Тут живе тернополянка Ольга Вархоляк. Дівчина каже, про відновлення теплопостачання не знала. Прохладно у квартирі. Включаємо опалення. Батарею переносну. Начальник виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань розповів, котельні запрацювали вранці. Каже, відновили теплопостачання, бо знизилась температура повітря. У зв'язку із масовими зверненнями на урядову лінію міської ради, на гарячу лінію, і до нас, мешканці Тернополя, зверталися, було прийнято рішення про органи місцевого самоврядування про відновлення теплопостачання до житлових будинків. На даний час відновлено вже теплопостачання деяких житлових будинків частина, а деякі школи, навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, школи і лікарні вже відновлено 100%. Михайло Горбань розповідає, припинять подачу тепла, коли середньодобова температура повітря буде вище 8 градусів тепла. Чи відновлюватимуть теплопостачання в громадах Тернопільщини, розповіла заступниця керівника обласного департаменту житлово-комунального господарства Софія Близнюк. З сьогоднішнього дня ми маємо інформацію, що з 28 громад 4 громади відновлюють теплопостачання. Це є Тернопільська, це є місто Заліщики, Збараж, а також Теребовля. З 28 громад, які вже прийняли рішення про відключення, деякі відключилися частково. Тобто опалення залишилося в об'єктах соціальної сфери. Це є лікарні, школи і садочки. Синоптикиня Оксана Озимків розповіла, якою погода буде до кінця тижня. На ці дні найближчі погода буде достатньо таки нестійкою та прохолодною, тому що в тил зайшла холодна повітряна маса з північного заходу. Чекаємо опади. Опади переважно у вигляді дощу та мокрого снігу. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. І на завтрашній день по області він буде посилюватися до штормового до 15-20 метрів за секунду. По температурі повітря впродовж доби на завтрашню добу чекаємо 0+5. Початок слідуючого тижня буде з невеликими дощами. Ось. І по температурі повітря на ніч градусів 2-7 тепла, і денна буде коливатися десь так в районі 7-12 градусів тепла. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.